Станом на вечір 8 листопада у Сєвєродонецьку без тепла були 5 будинків. 4 з них – на балансі Сєвєродонецької теплоелектроцентралі. Причиною директор ТЕЦ Олександр Гудим називає пориви труб, а як повідомили подіям у аварійній службі, до них надійшло ще 15 заяв від містян з приводу відсутності тепла в оселях. Кого-то батарею порвало, кого-то труба, і, ну, іменно по заліччю, і то в першу чергу. Я на мобільний дзвоню з лічного служебного нет, і как би вилавлюю мастера і передаю, тому що якщо топить квартиру, то це завал. А директор Сєвєродонецького теплокомуненерго Володимир Порядко розповів, усі їхні абоненти, крім одного будинку, з теплом.